Добрий день, шановні учасники міжнародної науково-практичної конференції «Актуальні проблеми освіти та науки». Я маю честь представити Державний вищий навчальний заклад «Ужгородський національний університет», факультет суспільних наук, кафедру психології та Закарпатський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Міністерства внутрішніх справ України, а саме сектор мистецтвознавчих, психологічних досліджень та об'єктів інтелектуальної власності відділу досліджень у сфері інформаційних технологій. Мені приємно приймати участь у цьому заході, і я бажаю всім учасникам конференції продуктивної праці та нових наукових здобутків. Темою нашого дослідження є вплив війни в Україні на психологічне благополуччя студентів. Війна в Україні – це ситуація важкого стресу для всіх її учасників. Вона впливає як на фізичне здоров'я, так і на психологічне благополуччя людей та спільнот. Незважаючи на досить тривалий час воєнного стану, велика частина українців все ще знаходиться в епіцентрі активних бойових дій, де внаслідок постійних обстрілів громадських місць російськими ракетами та безпілотниками гинуть та страждають люди. Порушується звичний уклад життя. Часто відсутній зв'язок, вода та світло. Інші вимушено мешкають у більш безпечних регіонах України та за кордоном. Останні дослідження показали, що багато з них втратили власний дах над головою, роботу. Однією з найбільш незахищених категорій є студентська молодь, яка змушена терпіти всі негаразди війни. Крім того, навчання в університеті – це період становлення дорослої людини. Він характеризується різкими психосоціальними змінами, проблемами, пов'язаними з навчанням, міжособистісними стосунками та необхідністю адаптуватися до студентського життя. Все це значно погіршує результати навчання та знижує рівень здоров'я та психологічного благополуччя. В той же час для досягнення достатнього рівня психологічного благополуччя, особливо під час війни, необхідно навчитися застосовувати конструктивні та ефективні копінг-стратегії. Адекватні копінг-стратегії допомагають справлятися з життєвими труднощами та перешкодами, знаходити адаптативні можливості в стресових ситуаціях. Проте неправильно обрані копінг-стратегії можуть спричинити не лише ситуативні невдачі, але і закріпити деструктивні способи вирішення складних життєвих ситуацій і, як наслідок, привести до порушення психічного здоров'я. Тому незнання захисних моделей поведінки може спровокувати виникнення психосоматичних захворювань та інших психогенних розладів особистості. Ми дослідили вплив війни в Україні на психологічне благополуччя студентів вищих навчальних закладів та особливості використання ними копінг-стратегій у самостійному подоланні життєвих криз з метою розробки у подальшому заходів психологічної допомоги та психопрофілактики. Перша група – це студенти, що знаходяться у місті Харкові та області, де ведуться активні бойові дії. Друга група – студенти вищих навчальних закладів, що є вимушено переміщеними особами та знаходяться на території України, де відсутні активні бойові дії. Але є обстріли – ракетами та дронами. І третя група – це студенти вищих навчальних закладів, що знаходяться у Закарпатській області та країнах Європейської співдружності, де відсутні обстріли та активні бойові дії. Дослідження, проведене за допомогою опитувальника «Психологічний індекс загального благополуччя», показало, що найвищий рівень тривоги –
та найнижчий рівень самопочуття були у студентів Харкова та області, де постійні обстріли викликають напругу, занепокоєння та стан незадоволення від повсякденної діяльності. Найвищі показники загального здоров'я та найнижчі показники депресії виявлені серед студентів Ужгорода та Закарпаття, що говорять про мінімальний вплив поганого настрою та втоми на результати навчання. Психологічний індекс загального благополуччя виявився досить низьким у більшості опитаних студентів, що зумовлено наявністю безліч психогеній, викликаних війною. Помірний дистрес мають представники всіх груп досліджуваних студентів. Найвищий рівень дестресу виявлений серед студентів Харкова та області, де ведуться активні бойові дії. Показники другої та третьої груп досліджуваних мали нижчий рівень дестресу, але він був все одно в межах показників помірного дестресу для цієї методики. Відсутність дестресу за окремою шкалою показали лише студенти всіх груп, що говорять про їх задовільний загальний стан здоров'я та самопочуття. Сильний дестрес за шкалою позитивне самопочуття мають студентки першої групи – це Харків та область, що пояснюється, на нашу думку, тим, що вони є часто свідками численних втрат мирного населення під час війни. У стресових ситуаціях війни в Україні студенти закладів вищої освіти використовують різні стратегії долаючої поведінки. Однак частіше використовується копінг-стратегія когнітивної реструктуризації, що, на нашу думку, пов'язано із загальним переосмисленням сенсу життя, відношенням до себе та оточуючих людей. Крім того, ми з'ясували, що для першої групи характерні копінг-стратегії соціальної підтримки та самокритики, що обумовлено значущістю соціальної підтримки, переоцінки своєї поведінки і мислення в умовах війни. Отримані дані вимагають у подальшому більш активної співпраці керівників і студентської молоді для зниження стресових факторів на вразливі категорії студентів. Покращення умов проживання, індивідуальний підхід та інші організаційні заходи могли б значно зменшити стрес студентів та їх психоемоційне напруження. Слід ретельно спостерігати за студентами, які перенесли сильний дестрес, і вживати конкретних заходів на їхню користь.